Доброго дня усім! Сьогодні ми проводимо урок навчання грамоти «Письмо» для учнів перших класів Одеської школи номер 31. Послухайте уважно загадку та скажіть, яку букву ми будемо сьогодні писати. Я не літера нова, я пом'якшую слова, а у слові «олівець» забігаю аж в кінець. Так, це буква-знак м'якшення. Отже, сьогодні ми з вами будемо вчитися правильно писати цю букву, буквосполучення з нею та слова. Знак м'якшення складається з одного елемента – короткої прямої лінії з заокругленням у вигляді овалу. Починаємо писати. На верхній лінії робочого рядочку ведемо коротку похилу вниз на себе, не доводячи до кінця нижньої лінії робочого рядочку, заокруглюємо і заокруглення ведемо вправо. Далі пишемо маленький півовал до середини лінії робочого рядочку. Пишемо підрахунок. Раз і два. Сядьте зручно. Ноги тримаємо на підлозі повною ступнею. Спини тримаємо прямо. Голову нахилили трошки вліво і вниз так, щоб бачити написане в зошиті. Лікті поклали на парту. Відкрити свої зошити на сторінці 1-2. Візьміть олівчик в праву руку та починаємо наводити малюнок знака м'якшення. Далі ви наведете самостійно до кінця. Перші два рядочки, ви бачите, йдуть з допоміжними похилими лініями. Відстань між буквами має бути дві лінійки. Починаємо писати на третій. Перший рядочок ми повністю проводимо по пунктирам. Далі ви продовжуєте до кінця. Другий рядочок, перші дві букви по пунктирам наводимо. А далі вже самостійно пишемо, не забуваємо. Дві лінійки пропускаємо, на третій починаємо. Наступний рядок йде без допоміжних ліній, тому уважно слідкуйте за відстанню між буквами, а також за правильністю написання. Далі допишете весь рядок самостійно. На наступному рядочку ми бачимо написано буквосполучення м'якого знаку та букви М. Уважно дивіться на з'єднання тут, між буквами нижнє з'єднання. Пишемо спочатку по пунктирам. А далі продовжуйте до кінця самостійно. Наступний рядочок. Написано слово «ось». Між буковкою О і буквою С – верхнє з'єднання. Між буковкою С і там яким знаком – також верхнє безвідривне з'єднання. Починаємо писати. Відстань між словами має бути дві лінійки. Так само. Продовжуємо до кінця самостійно. Далі написано слово «сіль». Так само, до кінця продовжимо самостійно. Наступне слово – день. Спочатку по пунктирам пишемо. Друге слово також по пунктирам, а далі самостійно. І останнє слово – опеньки. Пишемо по пунктирам. А далі продовжуйте до кінця самостійно.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!